ми не повинні у діток наших забирати новорічні різдвяні свята. Тому було прийнято рішення на Різдво на 2 дні засвітити усю вулицю Проскурівської новорічними різдвяними вогниками. Так ви бачили, світилося наші дерева в ілюмінації і світилася наша локація «Зоряне небо». Також до 31 числа ми нарядили просто нашими гірляндами, які є в нас в наявності, нарядили 2 живих ялинки біля кінотеатру Шевченка і заживили їх від генераторів. Ну, це реалії сьогодення. Ялинки незламності, можна так назвати. Наші ялинки будуть світитися включно по 31 число. Так само вони будуть працювати на генераторі, там орієнтовно до 9-10 години, і ми будемо їх вже відключати. Близько пів-літра пального на годину роботи, на ту потужність гірлянди, що використовується. Я вважаю, що цей хейт з ялинкою – це ворожа, цілеспрямована інформаційна психологічна спецоперація. Це цілеспрямований вкид від Російської Федерації, тому що вони все роблять для того, щоб загнати нас в максимальну депресію. Вони знищують український дух, і єдине, чого вони не можуть зробити, це знищити український дух. Війна триває ж не 300 днів, вона триває майже 9 років і може ще 9 років тривати насправді. Ми маємо бути готові до того, да? І для того, щоб в нас постійно був дух, незнищений Ордою, ми повинні такі от речі, ніколи від таких речей не відмовлятися. Ні від Святого Миколая, ні від Різдва, ні від Нового року. Тому що діти мають бачити, що життя триває, і вони мають майбутнє.